Алергічні захворювання при сенсибілізації до амброзії або рослин називаються полінозами. І вони можуть бути самими різними і за симптоматикою, і за діагностикою, тому що це можуть бути і шкірні прояви, і респіраторні прояви. І дуже часто вони... Більшість пацієнтів не здогадуються, що вони мають алергічні прояви, тому кілька років можуть спокійно ходити і думати, що це пов'язане з якимось ГРВІ, або щось не то з'їли, або ще що-небудь. Так думала і мама Вероніки. Еліна Луцкевич розповідає, 3 роки вважала, що у доньки нежить. Останні кілька років, коли починається літо, у дитини з'являється нежить. Особливо це все погіршується наприкінці липня, на початку серпня. Воно стає настільки погано, що дитина майже не може дихати. Минулого року ми звернулися до лікаря, ми вважали, що це щось зв'язане саме з носиком, ми пішли до лікаря Лора. Але він, коли нас оглянув, то відразу сказав, що це алергічна реакція, дуже гостра алергічна реакція. Але відправив нас здати аналізи на підтвердження його діагнозу. Коли ми провели аналізи в лабораторії, то при нормі для віку моєї дитини 8 років до 90, наш показник був понад 600. Зараз Вероніці 9 років. Поява в неї симптомів алергії в 5-річному віці лікарів вже не дивує. Раніше, коли мене навчали 16 років назад алергології, то полінози відносилися до підліткового віку і край рідко зустрічалися у дітей молодшого віку. Зараз я ж кажу, що в мене була дитина, яка 3,5-3 роки, в мене вже дуже багато дітей, які мають алергію до цієї рослини. Криво виражена реакція була, коли ми відпочивали, сиділи у дворі, а дитинка просто десь залізла в чагарники, якісь кущики, і коли вона звідти вийшла через 5-10 хвилин, то вона настільки припухла, що в неї щілинки замість очей були, вона без кінця чхала, ось просто не могла навіть дихати, чхала. Як розповіла Еліна, врятувала аптека поруч, але тепер дитина щоліта на пігулках та здебільшого перебуває вдома. Перше, що сказав лікар, звичайно, для алергіків, це позбавитися збудника цього, що спричиняє цю алергічну реакцію. Але як я можу дитину тримати вдома влітку при зачинених вікнах, дверях? І інший варіант – це ліки. Ліки дуже дороговартісні, тому що дитина маленька і це якісь там з гормонами щось пов'язане, ну він якось пояснив, але в будь-якому разі це хімія. Дороговартісна хімія, яку я зараз даю своїй дитині, і я маю це робити кожного року. Але більшість пацієнтів забуває, що амброзія буде цвісти кожного року. І кожного року треба прийти до початку цвітіння, щоб лікар призначив лікування і, відповідно, його приймати весь сезон цвітіння. У нас за це забувають, іноді мені трошки стало легше, я забув, а потім приходять вже з погіршенням самого стану. На жаль, серпень місяць для мене як алерголога дуже важливий, тому що великі прийоми, багато і важких станів і тому подібне. Ті люди, які турбуються про своє здоров'я, вони приходять завчасно. Амброзію можна побачити у парках, на пустирях і навіть на присадибних ділянках. Людина, яка не хвора на алергію, навіть не здогадуватиметься, що ця рослина поруч. А от якщо у вас алергія, то відчуєте і запах, у вас з'явиться нежить і кашель. То є території приватного сектору, є території будинків, які прибудинкових територій, і також є території, які заброшені чи має власника, але власник цю територію не обслуговує. Тому проходить ситуація, порослі амброзії досягає дуже-дуже багато, скажімо так, метрової величини. Знищувати амброзію намагаються різними способами. Працюють бригади, які викошують відповідні об'єкти в місті Миколаєві та викошують амброзію, якщо вона є. Відповідно до планів районних адміністрацій є сучасні місця скопичення амброзії та виконуються роботи підрядними організаціями районних адміністрацій також по викошуванню амброзії.
Єдине на теперішній час робота з амброзією – це виривання її з корнем, якщо вона не дала цвітіння, і якщо вона не дала цвітіння, то це тільки викошування. Викошувати амброзію – це також неефективний спосіб, але других яких препаратів немає в Україні, які мають сертифікати та мають відповідні дозволи на виконання робіт щодо знищення амброзії. Ми проводили роботу, закупав особисто я препарати, які рекламуються і харківськими організаціями, але вони не дають того ефекту, який треба, щоб знищувати амброзію до самого корня. Олена Міщенко, Олександр Попов, Артем Більбов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.